На початку війни Сергій Домбров забезпечував зв'язок для 80-ї аеромобільної бригади. Майже рік чоловік пробув в зоні АТО і за свою мужність отримав орден Богдана Хмельницького. У війську пан Сергій вже 15 років. Був авіатором, але його частину в Дубно розформували. Довелося здобувати не менш важливий на війні фах зв'язківця. От їде якийсь батальйон чи бригада виконувати завдання, і ми їдемо з ними, щоб забезпечити їм зв'язок, хоча б навіть на перший час, поки вони самі не обустрояться, не облаштують свій зв'язок, і деякий час ми знаходимося з ними. Це може бути від 3 днів до місяця. Полк зв'язку – хороше місце для представниць прекрасної статі. Дівчата можуть захищати державу і при цьому особливо не наражатися на ворожий вогонь. Юлія Хлопчишина пішла на контракт 5 років тому, відразу після навчання. До зони АТО вперше вона поїхала цьогоріч. Бої там вже вщухли, але ситуація лишається тривожною. Там, де я була, там спокійно. Люди, вони всі такі засмучені, всі, війна ж в країні, тому якось так страшно за нашу країну. Ці бійці – гордість сучасного 55-го окремого полку зв'язку, що базується в Рівному. Але є у нього і славне минуле. Ще в часи Другої світової за допомогою тутешніх вояків вдалося відтіснити нацистів. Тоді використовували ось таку техніку. Нині її можна побачити лише в музеї бойової слави. Зараз виробництво налагоджене наше, безпосередньо українське. І новітні засоби зв'язку надходять до військових частин. Ще один славетний момент трапився 25 років тому. Тоді військова частина першою в державі присягнула на вірність українському народу. З цієї нагоди сьогодні на вході до розташування відкривають меморіальну дошку. Це був дійсно хвилюючий момент, тому що і текст писався, і йти присягати ще раз на вірність уже незалежній державі. Це було дійсно почуття саме високе. Практично весь особовий склад залучався до різноманітних операцій в зоні АТО. Чимало людей і зараз там. 11 військових на сході було поранено, а двоє віддали життя за батьківщину. Приймали участь звільнення Лисичанська, Сєвєродонецька, Щастя. Забезпечили зв'язком 24-ту, 80-ту аеромобільну бригаду. Приймали участь в забезпеченні продуктами харчування водою при дебаркуванні Луганського аеропорту. 7 воїнів-зв'язківців мають ордени за мужність, 20 – відзнаки міністра оборони України і ще 28 – відзнаки головнокомандувача. А з нагоди річниці командування припису для героїв – ще декілька нагород. Володимир Струс, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».